Друзі, всім привіт! Отже, трошки часу пройшло, трошки справи зроблено, і, як ви обіцяли, тримаємо вас в курсі того, що ми робимо. Наш перший проєкт – авто для саперів. Я нагадую, коли ми тільки задумали заснувати фонд, ми одразу і одностайно вирішили, ми допомагатимемо не якимось організаціям, ми допомагатимемо людям, конкретним людям. Ми достатньо надивились на все, що відбувається в Україні під час війни, причому як із сторони, так і зсередини. Тому взяли за основне правило – допомагати тим, кого ми знаємо. Знаємо особисто, бо тільки так ми можемо бути впевненими, що окрім яскравих гасел, ми дійсно надаємо допомогу тим, кому це потрібно. Отже, наш перший проєкт виник одночасно з нашим фондом. До нас звернулися знайомі, які зараз безпосередньо беруть участь у протистоянні російської агресії. Це підрозділ саперів. Не ті, що сидять з 9 до 18 десь у тихому теплому місці, а потім йдуть додому. А ті, які в полях та посадках ризикують своїми життями заради збереження ваших. Отже, авто знайдено, гроші ми збираємо, і на момент запису цього відео зібрано біля з потрібних 240 тисяч гривень. Більш детально дивіться про зібрану суму на наших сторінках у Фейсбуці та Інстаграмі. Так сталося, що людина, яка мала переганяти це авто в Україну, не змогла це зробити, а оскільки наближається 1 грудня, можуть вступити в силу закони для допомоги волонтерам, то, звісно, ми захотіли встигнути. Так трішки хаотично просили всіх знайомих щодо допомоги з цим питанням, і врешті-решт одна людина нам взялась допомогти. Це пан Сергій Погребняк. Так, це брат саме того Діми Погребняка, навідника нашого розрахунку. Я так і казав, і так і кажу, бо це так лишиться назавжди для мене особисто. Та й для багатьох хлопців нашого розрахунку і усіх, хто його знав. Саме Сергій знайшов нам людину, яка поїде забирати авто. А ми тим часом готуємо документи, займаємося справами, бо фонд – це не просто назва, а це ще й установа. Тож є певна основна діяльність, а враховуючи наші ресурси, це дійсно займає певний час. Але ми впораємося. І тепер трішки про наші нові проекти, які ми плануємо запускати вже. Перше, це питання сьогоднішнього дня, бо я ще у лікарні, тут є проблема, немає питної води. Я поговорив із завідувачем щодо води у госпіталь, щоб військові, які зараз тут проходять лікування та реабілітацію, мали можливість пити воду тоді, коли їм це буде потрібно, а не за розкладом. Поверхнева математика цього проекту така, що це біля 20 хворих на 1,5 літра води в день, це десь 30 літрів води, це трохи більше 2 бутилів, ну на тиждень виходить десь 14 бутилів, і в Запоріжжі то біля 4 тисяч гривень на місяць. Це за можливість пити воду хлопцям, які, захищаючи українців, отримали поранення і зараз потребують вашої поваги та допомоги. Зараз просто потрібно отримати офіційний запит від госпіталю, і ми зможемо закрити це питання. Але це було про прості речі, далі більш складно. Наш наступний проєкт, він більш масштабний для нас наразі, це про збереження життя. Це про можливість зберегти життя тим, хто прямо зараз під ворожими обстрілами стримує натиск рашистів. Це буде про медичні автомобілі, але незвичайні. Не такі мікроавтобуси, які напічкані всілякою апаратурою і можуть їздити лише по дорогах. Ні. Це про повнопривідні авто, які будуть мати легку броню і які будуть обладнані усім необхідним для надання медичної допомоги під час евакуації. Це автівки, які зможуть заїхати в поле, в посадку, в калюжі і всю цю багнюку, у яку перетворюються наші родючі чорноземи, маючи на борту водія і медика, ці авто зможуть рятувати
наших бійців рятувати. Я часто повторюю це слово, бо воно найважливіше. Зараз ми всі разом із вами можемо рятувати життя тих, хто на цій війні врятував наші. Більш детально про це трошки із часом. Знову про авто, знову для військових. Знову і знову, бо це в звичайному житті ми звикли купувати автівку, одну там на роки, на війні все інакше. Тут авто їздить, аж поки воно може їздити. Але, на жаль, авто це у більшості випадків це розхідник. Як шолом чи бронік, це працює до потрапляння або поки це можливо відремонтувати. А далі потрібна заміна. Станом на зараз маємо вже декілька звернень щодо допомоги із авто. Маючи певний досвід, зрозуміло, що це мають бути авто, які відповідають цілому ряду вимог. Це ремонтопридатність, це наявність запчастин, це, звісно, високий кліренс, це, звісно, повний привід, це, звісно, паливо дизель і, звісно, можливість встановити додатковий багажник. І ще багато-багато нюансів, про які ми вже знаємо не з інтернету чи якихось розповідей, а через, на жаль, власний досвід. Збір буде оголошено вже найближчим часом і, звісно, про це теж окремо розкажемо. Окремий наш проєкт буде стосовно батарей. Великі павербанки для живлення Starlink. Це те, що потрібно у кожен розрахунок і кожен підрозділ. Батарея, яка здатна цілу добу тримати живлення для системи Starlink, це must have, яке має бути, повторюсь, у кожному підрозділі. І це з досвіду і мого, і спілкування з хлопцями з інших родів військ. Тому батареї Anker ми будемо збирати на 10 таких, починаючи просто вже. Враховуючи усі нюанси, як держава допомагає нам працювати на фронт, ми обрали надійного перевіреного постачальника з України. Так, ми брали таку батарею собі в компанії Propex Україна. Більш детально ж теж все це розкажемо найближчим часом. А зараз я відволікаюся. Днями ми нарешті отримали активне посилання на банку для зборів нашого фонду. Це зроблено для вашої зручності і усі гроші, перераховані на цю банку, автоматично потрапляють на розрахунковий рахунок нашого фонду. Тобто це абсолютно зручний та безпечний спосіб задонатити на будь-який наш збір. Ви можете вказувати у призначенні платежу, на що саме ви хочете донатити. Це для будь-якого пересічного громадянина, який розуміє, наскільки важливо те, що ми зараз робимо. Для юрисдикції це теж дуже просто. Ми маємо розрахунковий рахунок і, звісно, ми будемо раді будь-якій допомозі, разовій чи постійній. Дуже важливо. Згідно з правилами YouTube, посилання у коментарях під відео активні тільки у відеороліках. У коротких шортах ці посилання не активні. Вони працюють, але потрібно їх копіювати, потім вставляти, тому усі реквізити із посиланнями краще шукайте під довгими роликами. Як, наприклад, цей. І поки ви зараз можете натиснути на паузу, подивитись, де у коментарях посилання, звісно, одразу ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал та коментуйте. А також великий плюс вам у карму, якщо ви поділитесь цим відео із друзями та знайомими, або розмістите його на своїй сторінці у соцмережах. Дякую. Також ми зараз готуємо договори для закріплення співпраці в юридичній площині, як із юрособами, так і з фізособами. Бо насправді не треба багато, щоб стати нашим партнером чи стати волонтером. Що ще? Наш сайт ще в процесі створення, але працюють сторінки у соцмережах та наші електронні адреси та наші телефони. Отже, звертайтесь, можливо, вам потрібна допомога, чи можливо ви хочете надати допомогу іншим.